І знов добрий вечір. І у нас чергова лекція по Revit для студентів. І сьогодні у нас цікава тема – це робота із сімействами на основі поверхні. Це, відповідно, окремий шаблон і окрема особливість сімейств, котрі при розміщенні можуть, так сказати, прицепитися до будь-якої поверхні, відповідно, будь-то стіна, колона, наприклад, чи що інше, і вирахувати навіть об'єм. Відповідно, такі сімейства мають зовсім дуже різні застосування. Часто їх використовують для, наприклад, розміщення сантехнічних приладів чи кухонних приладів, всіляких шкафчиків на основі стіни. Але, відповідно, там є декілька таких моментів і достатньо неприємних. Один із них пов'язаний з тим, що сама поверхня, вона розміщена в плані. І, відповідно, компонент, наприклад, сантехнічного приладу, який ви будете розміщувати, то, по суті, у вас його верхня сторона буде як вигляд спереді. А реальна верхня сторона, його вигляд зверху самого сантехнічного приладу буде виглядом ззаду. І це досить сильно путає сторони в Revit, налаштування, відповідно, і певну поведінку, і дає певні незручності. Я використовую більше сімейства на основі поверхні виключно як елементи вирахування об'єму із чогось. І ми сьогодні будемо розглядати створення монолітних сходів і з можливістю параметризацію цих ступенечок, які там у нас можуть бути. Я це робив достатньо давно, можливо, в мене не з першого разу щось вийде, але ми зараз будемо пробувати це робити на ходу. Можливо, буде десь експромт, можливо, я ще буду натискати на паузу. Не знаю, а може і вийде. Перевіримо. Поїхали. І так, сімейство на основі поверхні. Значить, в нашій АСК-бібліотеці, коли ви натискаєте «Створити нове сімейство», ви побачите тут шаблончик, який в кінці позначений як FC, Face. Ми його відкриваємо. В ньому буде елемент поверхні, такий собі бокс. Він, звичайно, при завантаженні цього сімейства в проєкт, він зникає. Тобто він використовується тільки як елемент побудови, тобто таке місце для розміщення. Аналогічним чином у нас є сімейства на основі стін, перекриття, стелі, крівлі, які також матимуть таку собі основу для розміщення, відповідно, яка при завантаженні цього сімейства там не застосовується. Саме сімейство. Якщо ми зараз тут створимо якийсь елемент, наприклад, створю якийсь бокс, відповідно, форму видавлювання для прикладу, для того, щоб ми могли розуміти її. Тобто створю в плані, наприклад, якийсь циліндрик і, відповідно, подивимося, як він буде виглядати в 3D. То ви бачите, що сторона вверху є зверху. Да? Відповідно, якщо я зараз зроблю його таким чином, зроблю якби зрізаним, і відповідно поділю його так навпіл і відповідно зроблю його підрізку. Я користуюся гарячими клавішами для підрізки, тобто звертайте увагу, що коли ви наводите на елементи, то ви бачите в дужечках відповідно скорочення. SL – це розділити, наприклад, TR – це відповідно підрізати. Там off – це відповідно змістити. І коли в англомовній розкладці клавіатури ви натискаєте ці клавіші, то відповідно ви зможете таким чином суттєво прискорити процес і мишкою там лишній раз не рухати. Тобто, наприклад, я створив от таку форму і тепер створю відповідно проєкт. Створю проєкт і попробую завантажити цю форму, побудую там стіну, і уявимо, що це, наприклад, якийсь умивальничок, і подивимося на його певні нюанси розміщення. Значить, знову ж таки повторюся, що розміщення елементів на основі поверхні – річ чудова, але, знову ж таки, призводить до певних складностей при внесенні змін. І я відповідним чином не рекомендую використовувати або створювати такі сімейства
тому що вони більше дають шкоди, чим переваг. Ну і в даному випадку те, що говорю, да? Тобто зараз ми завантажимо це сімейство. В сімействі верх у нас знаходиться ніби на вигляді спереді, а відповідно верх нашого умивальника відповідно знаходиться на бек. Якщо ми виберемо цю форму і подивимося його в налаштування відображення, то у нас всі ці властивості, які тут є по відображенню, вони будуть працювати неналежним чином. Пробую завантажити це сімейство і, відповідно, у нього по замовчуванню, бачите, йде розміщення на workplane, але є ще два інших розміщення. Да? Тобто є розміщення на вертикальній поверхні якісь, і є розміщення, відповідно, просто на поверхні. Дивимося варіанти, як це виглядає. Тобто розміщення на поверхні, якщо ми в 3D, воно однозначне. Да? Тобто ми можемо взяти і розмістити об'єкт таким чином. Якщо ми це здійснюємо безпосередньо в плані, то в нас з'являється додаткова опція, тобто розмістити на горизонтальній поверхні. Тобто, якщо у нас в проєкті з вами буде елемент перекриття, отут знаходиться, тобто буде видима якась поверхня, і ми будемо прагнути розмістити цей компонент, то він по замовчуванню, бачите, що шукає ортогональну поверхню. Якщо ми виберемо розмістити на вертикальній поверхні, то таким чином ми зможемо елемент розмістити на вертикальній поверхні стіни. По суті, різниці в цьому випадку, чи ви розміщуєте в плані, чи розміщуєте в 3D, не буде. Тобто у вас буде в будь-якому разі такий собі ще й параметр elevation from level, тобто зміщення від рівня. І якби все нормально. Тобто елемент чудовим чином розмістився на стіні вертикально, і ніби все добре, він має якісь там значення, які ми можемо вказати від рівня. Він в якості основи має стіну, і тобто може бути будь-яка поверхня, не тільки стіна, а й перекриття. Але знову ж таки, основний нюанс полягає в тому, що у нас тепер перевернуті, получаються проєкції. Тобто, якщо мені, наприклад, захочеться в цьому сімействі, вибравши його, і, відповідно, вказати, що я не хочу його бачити на вигляді, наприклад, спереді, ззаді, фронт-бек, нажимаю ОК, і, відповідно, завантажую його сюди в проєкт, відповідно, і подивимося, що ми будемо бачити в плані, то, відповідно, у нас тут жодного елемента немає. Я відміняю, бачите, вони з'явилися. Тобто у нас таким чином відбувається зміна проєкцій, які ми повинні враховувати при роботі цього сімейства. Тобто абсолютна зміна, тому що фронт-бек – це ці сторони в сімействі, а топ, відповідно, зверху. А в проєкті це деякою мірою не так. Друга особливість – це те, що сімейства, які розміщуються на основі стіни, з одного боку чудовим чином рухається за стіною. Можливо, для виконання там архітектурних елементів, розміщення якихось там картин, наприклад, розміщення якихось елементів декору, а може навіть і архітектурних всіляких пристроїв, приладів, може і виглядить належним. Але у випадку повноцінної роботи, коли у нас є інженери, які розміщують на поверхні стін свої прилади, до яких приєднані у нас всілякі труби і прочі, то архітектор в момент своєї думки може там рухати, як він собі захоче. Він таким чином впливає на роботу інженера. І всі ці з'єднання у вигляді труб при таких діях творчого пошуку архітектора, вони будуть розлітатися. І, відповідно, вся робота інженера в цей момент буде явно втрачена і буде некомфортною. Тому потрібно досить обережно використовувати такі сімейства. Ну і ще важлива складова полягає в тому, що коли ми будемо трошки далі з вами ще розглядати, наприклад, сімейства отворів чи сімейство вікон дверей, то ви зрозумієте, що деякі елементи можуть знаходитися явно вище своєї проєкції. Наприклад, якщо ми зараз візьмемо і цей прилад, цю форму розмістимо дещо вище, то деякі сімейства, якщо вони перетинають видиму відмітку перетину для сікущого діапазону плану, вони можуть зникнути з перетину. Тобто в даному випадку у нас відображення зберігається.
Тобто, а деякі сімейства його втрачають. І для того, щоб воно відображалося, нам потрібно будувати невидиму лінію, моделі і формувати двохвимірний елемент деталізації, який буде, по суті, заміняти собою фізичний елемент форми. Ну, це ми будемо розглядати з вами дещо пізніше. Значить, яка ще є перевага, наприклад, елементу побудови на основі поверхні? Це те, що ми можемо створити форму вирахування із об'єму, і таким чином автоматично у нас буде вирахуватись об'єм. І я, відповідно, використовую такий принцип для всіляких форм підрізок, для всіляких там можливих ніж і тому подібне. Як це реалізується? Значить, відповідно, ми можемо взяти цю форму, яка в нас є, можемо її скопіювати, відповідно, вставити по тому ж самому місці, і в властивостях Solid Void ми можемо її поміняти на Void, тобто на пустотну форму. В результаті, що у нас виходить? Тобто у нас виходить, в цьому місці є форма пустотна, яку ми можемо здвинути на певну глибину, наприклад, і зробити вирахування. Тобто можемо взяти кат, вибрати цю форму пустотну, вказати на форму основи і маємо вирахування. Тепер попробуємо перезавантажити це сімейство безпосередньо в наш проєкт. В результаті ми що бачимо? Ми бачимо, що в поверхні відбулося вирахування, але тут же бачимо чергову цікаву проблему. Це те, що при завантаженні в нас все зникло. Так, а чому зникло? А можливо, ми просто відключили видимість. Давайте перевіримо. Ну так, дійсно, я ж все відключив. Вертаюся. Тепер все відображиться. Значить, перевагою є те, що у нас в місці розміщення цього елементу, як бачите, формується вирахування. І це досить хороша перевага, яку можна використовувати у ряді випадків застосування цих об'єктів на основі поверхонь, при тому, що у нас це вирахування буде застосовуватися на більшості поверхонь, які ми з вами будемо використовувати. Наприклад, давайте попробуємо сюди завантажити із бібліотеки якусь колону. Жму Load. У нас є, наприклад, Structure конструкції. Тут у нас є, відповідно, Frames. Тут у нас є Columns. І, відповідно, ми можемо взяти колону якусь бетонну. Ось в даному випадку у нас є колона бетонна. Відкриваємо цю колону. І в Structure вибираю Column, відповідно, і вказую її для розміщення. Значить, 3D-снепінг треба, мабуть, відключити і вказати вертикальне розміщення колони. Тобто уважні будьте тут в стрічці. Значить, вставляю елемент колони, вона чомусь впала донизу. Це розміщення, знову ж таки, якщо пам'ятаєте, розповідав, що архітектурні елементи розміщуються з наявного рівня вверх, а конструкторські елементи розміщуються від наявного рівня вниз, таким чином ніби підпираючи його. Тобто конструктор, знаходячись на наявному поверсі, повинен забезпечити його стійкість. Такий принцип реалізований всередині Revit, і тому, коли ви розміщуєте об'єкти, то будьте уважні на оцю опцію Depth і Height, відповідно. Тобто по замовчуванню для несучих стін, для несучих колон і балок буде розміщування від наявного рівня вниз. Тому можна розмістити вверх, відповідно вибрати відповідний рівень і розмістити так, як потрібно. Знову ж попробуємо взяти цей компонент, нажимаємо Create Similar і можемо попробувати його розмістити тут же на поверхні. Звертаємо увагу, що в даному випадку при розміщенні у нас якимось чином змінюється поверхня. Тобто, і відповідно, чому так відбувається? Тому що, бачите, стоїть Place on Face, і вроді би все чудово, але якщо ми бачимо, що в нас форма розміщується не так, то пробілом ми можемо поміняти сторону розміщення. Тобто ми можемо об'єкт крутити по поверхні на 90 градусів, якщо будемо натискувати пробіл. Натискаємо розмістити і бачимо, що чудовим чином у нас також відбулося вирахування. Знову ж таки, для яких цілей ми можемо це використовувати? Особливо для металевих і дерев'яних всіляких з'єднань. Тобто, коли нам необхідно буде зробити врізку
в елемент. Тобто в нас може бути якийсь елемент з'єднання там, металевих елементів чи там якихось інших, і треба його розмістити з врізанням. І таким чином нам не потрібно буде завантажувати в елемент колони балки цей елемент, а можемо його розмістити безпосередньо в проєкті. Значить, але не всі елементи ми можемо здійснити таке розміщування, щоб було вирізання. Можемо попробувати завантажити двері. Наскільки я пам'ятаю, в попередніх версіях такої можливості не було. Но ми попробуємо. Зайдемо в архітектуру, зайдемо в Doors. Ми зараз якраз активно працюємо над дверми і вікнами. І відповідно тут у нас є копія. Це в мене копія. Значить, вибираю двері Door 1 відповідно на основі стіни, жму Open. Ми до компонентів на основі стіни з вами також доберемося в наступних лекціях. Попробуємо розмістити зараз двері в стіну і попробуємо розмістити цей компонент на основі поверхні дверей. Подивимося, відбудеться вирахування чи не відбудеться. Дивіться, в даному випадку, бачите, що у нас компонент не вирахував об'єму із дверей, абсолютно ніяк. Тобто в деяких категоріях у нас це вирахування відбувається, а в деяких категоріях ніяк ні. Тому на цю особливість зважайте при відповідній роботі. Значить, ще на що ми можемо звернути увагу, це так як у нас є тут пустотна форма, і якщо це може бути вільна пустотна форма, то може бути опція Cut with Void when loaded. Це чудово ілюструє зараз ця довідочка, яка показує, що, наприклад, коли у нас є столешня кухонна, то відповідно не обов'язково в цій столешні мати проріз. Можливо, цей проріз ми можемо додати в сам умивальник чи мойку, і розміщуючи цей елемент, ми можемо отримати автоматичний виріз. Значить, поки що ми застосовувати це не будемо. Так, приклад роботи продемонстрував вам, а тепер попробуємо створити вже щось таке більш конкретніше. Значить, відміняю всі дії, які я здійснював в цьому сімействі на основі поверхні. І поки що залишу його в спокої, ми його будемо використовувати для цікавого елементу вирахування об'єму. Значить, зараз нам потрібно спробувати створити елемент сходів і, відповідно, попробувати запараметризувати самі сходи, їхню кількість. Будемо вважати, що це елемент монолітних сходів. Значить, що для цього нам потрібно буде зробити? Тобто ми створимо ще одне нове сімейство, яке буде просто, взяв проєкт, File New, Family, і візьмемо просто сімейство на основі моделі. Ні на якій основі, просто на моделі. Відкриваємо. І, відповідно, коли в нас стоїть задача створити ступеньки, ми розуміємо, що от у нас є якийсь марш, і, відповідно, в нього є певна кількість ступеньок. Звичайно, найпростіший спосіб створення цих ступеньок – це зробити що? Це просто вималювати кожну окрему ступеньку контуром, видавити цю форму на певну відстань і отримуємо. Але ж ми тоді на кожен окремий випадок маємо створити окреме нове сімейство і кожен раз промалювати різну кількість ступеньок. При тому, що ми можемо звичайним чином запараметризувати висоту і глибину кожної ступенечки, відповідно. Але для того, щоб зробити повну параметризацію, у нас це не вийде. Який ще може бути варіант? Звичайно, ми можемо побудувати окрему ступеньку як форму і зробити їх масивом, як ми робили з вами полочки. Можемо це зробити, але в нас виникне наступна ситуація. Ми не зможемо кожен окремий цей елемент з'єднати між собою, так, щоб в нас вийшов це як монолітний об'єкт. І відповідно у нас будуть між цими ступеньками шви. Якщо ми навіть і об'єднаємо ці елементи між собою, то при зміні кількості елементів у нас знову будуть нові оці шви між елементами. І знову ж таки неприємно. Відповідно, яким чином можна буде вирішити цю задачу? А зворотнім шляхом, коли ми побудуємо форму наших сходів, і з цієї форми ми зробимо вирізання наших ступеньок.
Тобто цей варіант є найбільш цікавим, тому що таким чином ми маємо створити не саму ступіньку, да, сходинку, а маємо створити елемент вирізання. І відповідним чином ми використаємо тоді сімейство на основі поверхні, тобто в якому створимо зворотню форму вирізання. Тому давайте попробуємо створити такий собі прототип нашого маршу. Значить, що для цього нам потрібно? Ну, по-перше, визначитися, як він у нас буде будуватися. Тобто, де в нього буде перед, де зад, де, відповідно, ліва сторона, права. Ну, зрозуміло, вигляд спереді тут, вигляд ззаді тут, зліва, справа. Значить, тут початок маршу, тут, відповідно, там кінець. Значить, точка розміщення. Марш буде у нас, відповідно, формуватися від початку і десь туди далі. Тобто не буде його центрального розміщення і рівномірного зміну габариту відносно центру. Це буде дещо некоректно, тому будемо вважати, що початок буде з цього боку. Якщо ми вважаємо, що початок буде з цього боку, а в цей бік у нас не буде ніякої геометрії, то бажано вибрати елементи зворотньої рамки, які є в плані, відкріпити опорну площинку і змістити її на 1500 отак вперед. Тому що нам не потрібно буде тут не потрібна буде зайва видимість опорного елементу, а от з цього боку буде потрібно більше чим, тому що сходи будуть розвиватися в цей бік. Те саме нам потрібно зробити на вигляді ліворуч. Тобто, відповідно, нам потрібно також зробити зміщення елементів побудови, тобто в даному випадку у нас тут знаходиться рівень і опорна площина, і також нам потрібно змістити все це на 1500 от так сюди. Є. Значить, закриваємо вигляд зліва. І тепер нам потрібно зробити звичайним чином розбивку. Тобто беремо звичайні опорні площинки, рефплейн, і робимо побудову. Робимо першу площинку, відповідно, вибираємо її, визначаємо її під категорії як Ask Site. Відповідно, визначаємо назву Ask Site, відповідно, LT, тобто зліва. Знову ж таки, бажано підписувати все це, вибираємо, що тут left, і робимо деяке масштабування. Тобто, знову ж таки, від місця розміщення відступає на 1500, це якраз буде умовний центр опорної цієї площинки. Зменшую. Перед тим, як віддзеркалю цю площинку на інший бік, потрібно перейти на вигляд спереді і відповідним чином вже скоригувати габарити по висоті. Іначе буде дещо некрасиво. І знову ж таки наголошую на тому, що ви завжди маєте думати над своїм почерком в сімействах, тому що саме цей почерк буде складати думку про вас, і особливо переді мною, якщо я захочу вас взяти до себе на роботу, чи десь влаштувати на роботу. Тому постарайтеся вже мене не розчаровувати. Значить, тоді дзеркалю. Віддзеркалив на цей бік, відразу ж потрібно дати назву. Можемо скопіювати назву із попередньої опорної площинки і, відповідно, вставити на зворотню. І обов'язково вказуємо призначенням, що це правий бік. Чудово. Далі. В плані у нас, ми знаходимося в плані, вибачте, перемкнувся не туди. Значить, нам необхідно створити тепер опорну площинку з іншого боку. Відповідно, що ми можемо зробити? Ми можемо, звичайно, скопіювати, яка в нас наявна, або побудувати знову. Виберемо побудова нової, десь відступимо так трошки подалі і, відповідно, побудовуємо з іншого боку. Є. Виберемо, і знову ж таки, підкатегорія – це в нас обов'язково сайт, відповідно, призначення – це у нас зворотня сторона back, відповідно, назва, також БК. Чудово, є. Тепер що ми маємо зробити? Знову ж таки, змасштабувати для краси, тому що по довжині опорних площин нам легше буде розуміти, які з цих площин являються головними по відношенню до інших. Переходжу на вигляд ліворуч і знову ж таки потрібно по висоті також обов'язково скоригувати. Так, не треба закріплювати. І робимо масштабування. Знову ж відступаю від горизонтальної на 1500
і зменшую на 2400. Чудово, є. Далі. Далі, зрозуміло, ми працюємо з розмірами. Вставляю розмір знизу, і відповідно цей розмір має бути EQ, еквівалентний, і відповідно за ним ставимо габаритний. Вибираємо обидва розміри, і я зазвичай їх переміщую, отак цепляючись за центр до опорної лінії, щоб знову ж таки було красиво. Розмір, який габаритний, назначаємо новий параметр createParameter, беремо sharedParameter, заходимо в групу Dimension і шукаємо тут width. Вибрали width. В Dimension так, на тип так. Окей, є. Те саме робимо з довжиною. Єдине, що у нас EQ поки що ніякого не буде. Тому, відповідно, ставимо розмір, вибираємо його і створюємо параметр, який буде визначати у нас довжину. Вибираємо Dimension, шукаємо відповідно тут Length, знайшли Length, окей, окей, є. Таким же чином красивенько його переміщуємо в кінець і підтягуємо закінчення, якщо вони там десь у нас некрасиво вискочили. Далі, обов'язково потрібно перевірити параметризацію всього цього щастя, тому що не перевіряючи параметризацію, ми можемо в якийсь момент не догледіти, вона буде працювати якимось некоректним чином. Вибираємо тут 1200, відповідно, давайте по довжині зробимо, скільки так зробити, давайте 1500 для початку, нам вистачить. Є. Параметризація працює чудовим чином. Далі цей розріз, відповідно, також хочеться якось перемістити, на 200, хай він буде отак по центру. Чудово. Тепер нам що потрібно зробити? Зробити висоту, відповідно. Знову ж таки, на вигляді ліворуч беремо опорна площинка і, відповідно, пробудовуємо її зліва направо. Призначаємо її, відповідно, на сайт. Знову ж таки, вставляємо їй ім'я сайт. Відповідно, тут буде сайт ТП, тобто зверху топ. І, відповідно, тут також вказуємо, що призначення це верх є. З цього ж боку це буде наш основний вигляд, на якому ми будемо пробудовувати наші всі ступіньки, відповідно, сходинки. Відповідно, вибираємо розмір і пробудовуємо розмір з правого боку, який буде у нас відповідати за висоту. І додаємо параметр висоти. Вибираємо знову Dimensions і, відповідно, вказуємо Height. Height. Чудово. Також Dimensions, супер. Знову ж таки, звичка, зробити все гарно. Перетягую в кінець і підтягую оці всякі закінчення, щоб було красиво. Добре. Що тепер? Тепер нам треба якимось чином встановити залежність між довжиною і висотою. І, відповідно, запараметризувати наш розмір ступеньок, їхню кількість і визначити цю залежність. Тобто, щоб у нас при зміні габаритів кожної цієї ступеньки, сходинки, у нас також залежала наша сукупна висота, помножена на певну кількість. Тому що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити декілька параметрів, які будуть визначальними. Значить, заходимо в типу розміри. Так, дивимося, значить, length хай буде першим, відповідно, width і height, чудово. Значить, хоча length, ладно, хай буде першим. Значить, тепер створимо додаткові параметри. Які нам потрібні параметри? По-перше, нам потрібен стип, наприклад, width, depth, мабуть, буде правильніше його назвати depth, глибина сходинки, тип параметрів довжина, відповідно, і закидуємо його в Division Geometry. Чудово. Я завжди додаю опис, відповідно, ми зараз цей опис ігноруємо, але, в принципі, було б непогано його підписати таким чином, що в даному випадку це параметр ASK, відповідно, це параметр, відповідно, сімейства, Family Parameter. Закриваю скобочки і, відповідно, тут дублюю його назву, що це у мене там Step Depth. Звичайно, тут можна більше додати всілякої описової частини. І хороше правило – це підписувати параметри. Зверніть увагу, що коли ви наводите на інші параметри,
то вони підписані. І параметри, які загальні, тобто які єдині з однаковими ID, які ви багаторазово використовуєте, вони підписані як shared parameters. А ті, які визначені на рівні сімейства, вони, бачите, зразу підписані як family. Але в той же час зверніть увагу, що в нових версіях Revit з'явилося, уже Autodesk додав сам family параметр і додав shared параметр. На кінець-то додумалися. Тобто, можна, звичайно, економити тепер на назвах, але так як я бібліотеки розробляю ще на 20-й версії, то я додаю ще весь цей зміст. І так, з Depth у нас буде 300. Додаємо, відповідно, наступний параметр Steep Height, тобто висоту, відповідно, група Division Geometry. Ну і, відповідно, можемо вказати, знову ж таки, описову частинку. Я в даному випадку її дублюю. Но коли ми використовуємо всілякі скорочення LTR, TTP, BM, то ми пишемо, там, наприклад, Steep Height from top, тобто розписуємо вже скорочення в повній мірі, щоб користувачу, який не працює із нашою системою, тобто не виникало питання, що таке типи. Окей, є Steep Height, відповідно, робимо 150. Далі нам не потрібно створити параметр Steep Count, тобто це кількість. Він вже має тип даних як integer, тобто кількісний параметр. І, відповідно, також закидуємо його в Division Geometry. Division, де він цей Division? Тікає від мене. Є, і, відповідно, також вставляю описову частинку Steep Count. Окей. Steep Count можемо закинути нижче і поставимо, наприклад, 3. Тепер нам потрібно здійснити певні розрахуночки всього цього. Так, якийсь був дивний звук. Що за дивний звук? Я сподіваюся, в мене мікрофончик не розряджається. Ні, не розряджається. Вибачаюсь. Но був якийсь бр дивний. Не можу зрозуміти, що за був бр. Ладно, продовжуємо, я це виріжу. Значить, відповідно, робимо Steep Count. Значить, що тепер? Значить, у нас тепер буде певна залежність між всім цим. Певна залежність між всім цим. Значить, у нас є глибина ступіньки, і ми маємо її перемножити на кількість, щоб отримати загальну довжину, відповідно. Значить, відповідно, length беремо Steep Depth і, відповідно, перемножаємо його на Steep Count. І перемножаємо на Steep Count. І отримуємо, відповідно, значення глибини. Значить, ширина у нас буде відповідним чином довільна, але висота буде мати схожу залежність. Тобто ми можемо вільно скопіювати формулу, яка в нас є, і, відповідно, замість depth поставити height. Поставимо height. Є. Нажимаємо ОК і відповідним чином ми бачимо тепер от таку ситуацію. Тобто у нас тепер ось одна ступенечка, то друга ступенечка і відповідно далі. Якщо ми будемо змінювати кількість цих ступенечок, окей, то ви побачите, як у нас відповідним чином змінюється і висота, і довжина. Це те, що якраз нам і потрібно. Значить, що робимо далі? Далі нам необхідно буде визначитися, як у нас ці ступенечки будуть тут рухатися, яким чином буде забезпечуватися вся ця параметризація. Тобто ступенька у нас буде починатися звідки? Вона буде починатися знизу, чи буде починатися отак відразу зверху. Ну, зазвичай вона починається знизу, тобто вона є опорною, і перша ступінька, як правило, вона в рівень із плитою. Відповідно, кінець цієї ступіньки, він має бути також в рівень з плитою. Давайте попробуємо пробудувати тоді їх 3 штучки. Ну, 3 штуки. І, відповідно, попробуємо подивитися, як це буде виглядати. Да? Тобто, що ми зробимо? Для себе ми можемо зробити певну таку пробудову лініями, обичними можемо лініями моделі, зробити пробудову для того, щоб для себе зрозуміти схемку, як у нас ці ступеньки будуть працювати. Тобто будую діагональну лінію і тепер роблю, відповідно, як воно має бути. 300, піднімаюсь на 150. Відповідно, знову йду на 300. І знову піднімаюсь на 150. Знову, відповідно, йду на 300 і знову піднімаюсь на 150. Дивлюся. 1, 2, 3.
чудовим чином. Відповідно, тут у нас що має бути? Тут у нас має бути якесь продовження, тобто остання ступінька у нас має бути якоюсь там, наприклад, може бути довшою, наприклад. Побудували сюди. Потім у нас має бути якась іти опорна частина цієї ступіньки, потім по діагональки паралельно має йти до якоїсь там величини, до цієї чи до іншої, потім має прийти отак і, відповідно, якось отак завершитися. Тобто, от у нас, по суті, пробудований прототип. Рахуємо тепер кількість ступіньок. Ось перша ступінька, друга ступінька, третя. Перша, друга, третя. Чудово. Тобто все у нас вписується в параметризацію. Єдине, що нам потрібно тепер зробити, нам потрібно тут додати ще опорну лінію, яка у нас буде відповідати на ступеньку, яка буде кінцева. Але чи може в нас бути ситуація, коли у нас перша ступінька може бути також різної довжини? Певною мірою, що так. І відповідно нам потрібно буде трошки все це змінити. Так, якісь шуми з'являються, я поняв. Зараз покладу мікрофончик на стіл, подивимося, може це із-за того, що я тут катаюся на кріслі і відповідно створюю з собою якісь поміхи. Тобто, якщо будуть виникати якісь, Настя, будь ласка, повідомляй. Буду дивитися за цим. Дякую. Такс. Значить, відповідно, що нам треба зробити? Нам треба зробити так, щоб перша ступенечка все ж таки була за межами. І відповідно, тоді формування кількості у нас по довжині буде дещо відрізнятися, чим зараз ми то маємо. Значить, що ми відповідно робимо? Значить, нам потрібно по довжині зменшити ступеньку на 1. Тобто ми беремо length і робимо step count мінус 1. Step count мінус 1. Відповідно, у нас таким чином, вибачте, step count, неправильно я зробив. Потрібно тут поставити step count в дужечки, бо тут, бачите, він визначив як в міліметрах, а нам потрібно змінити кількість. Step count мінус 1. І таким чином у нас тут буде трошки формуватися по-другому, і початок ступеньки у нас має бути десь звідси. Значить, що ми відповідно далі робимо? Тобто нам потрібно поки що видалити цю всю схемку і створити з цього боку додаткову опорну площинку, і з цього боку створити додаткову площинку, які у нас будуть відповідно визначати наші ступені. Значить, що ми робимо? Беремо reference plane, який у нас є, і копіюємо його ліворуч на якусь там величину. Тобто в даному випадку ми можемо скопіювати тут десь на 450. Тобто довжина в нас може бути з цього боку більшою. Значить, відповідно, призначення вже цієї площинки не буде сайт. І, відповідно, по висоті ми її дещо зменшимо, тобто зробимо її коротшу. Але зверніть увагу, що прив'язуватися бажано так ближче до рівня, тому що якщо вище, то ви, відповідно, відліково матимете дещо інший початок. Відповідно, прив'язуємося з цієї точки і вводимо 1500. І таким чином ми зможемо з вами пробудувати опорну площинку нижче. Переходимо відповідно на план і можемо її також тут скоротити по довжині на 2300. Назву поки що я прибираю, тобто зараз не будемо зосереджуватися на назвах. Визначили основні габарити і поки що достатньо. Так, єдине, що я взяв не той інструмент, треба взяти копіювання, я взяв масштабування. І відповідно копірую вниз. І тут також має бути якась відстань. Хай буде поки що 300. Є. Тобто ми пробудували з вами додаткові опорні площинки, які будуть визначати нам загальну довжину. Чудово. Значить, що тепер? Тепер мені обов'язково треба зробити так, щоб діагональ, я побудую її референс лайном, між цією точкою і цією точкою, щоб у нас зійшлася. І, відповідно, потрібно поставити розмір, який тут буде відбивати завжди довжину першої ступеньки, яка буде кратною всім іншим.
І, відповідно, потрібно призначити для неї Step Depth 300. Навіщо я це роблю? Для того, щоб відбудувати основну площину, по якій ми побудуємо форму і по якій розміщимо елемент вирахування. Перевіряємо 300 і має тут бути 150. Чудово. Тобто, таким чином у нас правильна пробудова. А довжину першої ступеньки, тобто ми можемо потім зробити окремою формою і, відповідно, далі коригувати її підрізку, там, наприклад, більше робити чи менше. І, відповідно, з цього боку, давайте також, наприклад, зроблю оцю глибину поки що кратною Step Depth, але за потреби ми можемо зробити окремий параметр, який буде Step Depth First, наприклад, перша ступенька, Step Depth End, друга ступенька. Це можуть бути окремі параметри. Відповідно, ці розміри ми знову ж таки опускаємо сюди красивенько вниз, щоб вони там і були. Чудово. Тепер нам потрібно буде перевірити загальну параметризацію, чи буде у нас витримуватися зараз оця вся діагональка. Так, шуми присутні, да? Шуми присутні. А що за шуми? Звідки ж вони беруться, ці шуми? Вибачаюсь, хвилинку. А скажіть, будь ласка, наскільки різкі шуми бувають в процесі? І наскільки часто, наскільки тривало вони відбуваються? І так, тепер нам потрібно перевірити нашу параметризацію, особливо те, чи буде робити у нас ця діагональна опорна лінія. Заходимо в типорозміри і давайте спробуємо для початку змінити висоту, глибину ступеньок. Нажимаємо Apply, відповідно, все чудовим чином працює. Окей, змінюємо висоту, наприклад, на 250. Чудово, працює. Змінюємо, наприклад, кількість на 6. Працює. Чудово. Тобто основна параметризація є, але тут у нас є одна особливість. У нас може бути дві ступеньки, але якщо ми з вами поставимо одну ступеньку, да, тобто у нас потім може розвалитися вся параметризація і буде проблема, особливо коли буде тут масивчик якийсь певний. А в масиві не може бути менше елементів, чим 2. Тому нам потрібно зробити тут перевірку, ну, як кажуть, захист від дурня. Тобто, щоб випадково хтось не ввів значення 1 і все не зламав. Тому що ми з вами зробимо? Відповідно, ми створимо з вами окремий розрахунковий параметр, який у нас буде Step Count, відповідно, через решіточку. Закинемо його, відповідно, в Other. Звичайно ж, тип даних для нього поставимо integer. І в описовій частинці ми, відповідно, напишемо, що це Family Calculation. І, відповідно, тут скажемо, що це count. Є окей. Окей, він у нас тут є. І тепер якою буде перевірка? Значить, пишемо, якщо у нас, відповідно, цей Step Count буде менше 2, значить ми ставимо 2. Іначе пишемо, що це буде цей Step Count. Є. Тепер ми, відповідно, маємо підмінити, зробити підміну параметра Step Count, який ми з вами використали, в формулах. Тобто, відповідно, тут ми замість нижнього підкреслювання ставимо решіточку. Apply. Перевіряємо дію. Якщо ми ставимо, наприклад, 2, тут у нас 2, все чудово. Якщо ми ставимо тут 1, то тут все одно лишається 2. Таким чином, у нас в сходах не може бути менше елементів, чим 2. І це вже такий чудовий захист. Добре. Що тепер нам необхідно зробити? Тепер нам необхідно зробити глибину. Тобто у нас буде йти певна форма, тобто для наших ступеньок, і буде, відповідно, глибина для наших ступеньок. Глибину ми зробимо яким чином? Ми зараз скопіюємо, створимо ще одну опорну лінію, яка у нас буде з'єднувати отут усе, тому що наші ступеньки матимуть верхню границю
і відповідно нижню границю. Вибираємо відповідно в Create Reference Lines і пробудовуємо з цієї точечки в цю точечку. Знову ж таки, показую це нарисним шляхом. Тобто у нас йде отут раз, відповідно 2. Тобто знову так чітко 300, чітко 150, відповідно чітко 300 і так далі. Тобто є верхня границя ступенечок, є відповідно нижня. І нам нижня потрібна для якої цілі? Для того, щоб відповідно від неї відбити товщину нашого маршу. Яким ми чином це зробимо? Ми маємо створити окрему опорну лінію, яка має бути прив'язана тут параметром якоїсь товщини, але важливо зробити так, щоб ця опорна лінія ні з чим там іншим не могла зв'язуватися, щоб якщо вона зацепиться за якийсь інший об'єкт, то вона не втратила основний зв'язок параметризації. Тому що ми робимо? Тобто ми можемо абсолютно вільно взяти опорну лінію, яка у нас тут є. Можемо її отак скопіювати отак в бік, але, що важливо, повторно, коли її виберу, відповідно укажу її площину розміщення Pick a Plane по площині існуючої опорної лінії. Таким чином я її якби виношу зовсім в інший якби шар геометричних залежностей, і відповідно вона стає такою умовно незалежною, тобто вона своїми закінченнями не буде так активно чіплятися за якісь інші елементи. Відповідно далі я встановлюю відповідно тут розмір залежності, який буде формувати оцю товщину. Вибираю відповідно це значення і призначаю йому загальний параметр Dimension Thickness. Шукаємо thickness, призначаємо ОК. І відповідно хай він буде так на Dimension є. Thickness. Тепер нам потрібно перевірити знову ж таки цю роботу. Для зручності відвигаю так в бік і відповідно пробую змінити якісь параметри. Ну, наприклад, давайте змінимо висоту, і це однозначно покаже нам зміну. Бачите, що у нас зміна відбулася. Можемо спробувати тут поставити 100. І бачимо, що також у нас тут зміна спокійно відбувається. Відповідно, тут ми зможемо з вами зробити 300, нажимаємо Apply, і також у нас все чудово працює, залежність працює. Тут поставимо, наприклад, 50, також у нас все чудовим чином спрацьовує. Супер. Значить, що тепер нам необхідно зробити? Тобто тепер нам необхідно пробудувати якусь там певну форму, яка у нас вже буде формувати наші ступеньки. Але нам ще потрібно буде зробити висоту, наприклад, відбити першої ступеньки, кінцевої ступеньки, висоту першої ступеньки. Відповідно, вибираємо опорну площину зверху і ставимо також 150. Зразу ж їй міняємо призначення на None. Поки що стираю для неї назву і, відповідно, зроблю їй, знову ж таки, якесь масштабування для того, щоб вона виглядала у нас красиво. На 1500 від центральної опорної і, відповідно, скорочу на 2400. Те саме потрібно їй зробити на вигляді спереді, з фронту. Тобто так само її потрібно на ці 100 мм змасштабувати, щоб, знову ж таки, візуально бачити підпорядкованість. Далі ми вибираємо розмір і відповідно тут формуємо висоту цієї ступенечки. Знову ж таки, закінчення розмірів можна поміняти і призначити параметр Step Height. Відповідно, вибираємо знову ж цю опорну, відповідно копіюємо її нижче. І знову ж таки вибираю розмір і відповідно формую також висоту. Ну, хоча в даному випадку у нас висота має бути більше вниз направлена. Відповідно, тут роблю мінус 150 і ставлю відповідний розмір. Ставлю розмір, який також відповідним чином призначаю як Step Height. Step Height. Призначаю Step Height. І знову ж таки перевіряю роботу, наскільки відпрацьовує ця параметризація. Тобто міняю, наприклад, на 250 і дивлюся, так, все абсолютно коректно працює.
Можна зберегтися, тому що ми з вами працюємо, і жодного разу не зберігся. Відповідно, може бути якась там непередбачувана ситуація. І в даному випадку мені треба поставити stairs. Одну хвилинку, вибачте. Можна не балакати, вас чуть. Робимо stairs і відповідно називаємо, наприклад, ASK, stair, run. І зробимо, наприклад, там 0.1.0.0.0 хай буде. Нажимаємо Save. І основну побудову ми таким чином завершили. Тобто от ми з вами вже годину записуємо, і ми тільки зробили основну розбивку. А тепер ми будемо вже робити форму. Створюємо Create, беремо Extrusion відповідно, і тільки тепер можемо пробудувати. Раджу використовувати вам побудову, відповідно, Pick Line із Lock. Отут у стрічці потрібно закріпити лок. І тепер вказую, наприклад, верхню опорну площинку, тепер верхню опорну лінію, відповідно. Потім нам потрібно піти вниз, потім отут знизу, потім, відповідно, цю нижню опорну лінію, потім опорну лінію, яка у нас буде формувати верхню ступеньку, наприклад, і формуємо закінчення. Далі робимо таку підрізку. Тобто у нас має бути щось схоже на от таку з вами побудову. І нажимаємо Finish. Тобто в даному випадку ми з вами зробили як такий собі камінь, із якого ми потім пустотними формами знову зможемо вирізати ступеньки. І, відповідно, у нас таким чином оця поверхня діагональна буде являти собою основу для побудови. Значить, що ми тепер з вами робимо? Обов'язково треба перейти на планчик, виберемо з вами ці сходики і потрібно їх переприв'язати ручками. Для цього можна спробувати потягнути ручку праворуч і закрити замочок, або вибрати команду вирівнювання, вказати ліву сторону, вказати відповідно на цю сторону і закрити відповідний замочок. Далі нам потрібно що зробити? Потрібно асоціювати матеріал, відповідно, нажимаємо тут маленьку кнопочку Material і асоціюємо. І важливо ще поміняти відповідно категорію. Тому що категорія Generic Models у мене використовується виключно для проємів, отворів, ніж всіляких, ну тільки не для елементів геометрії. Тому куди ми віднесемо наші сходи? А у нас тут вибор невеликий, тобто у нас категорія Stairs по замовчуванню, вона недоступна в Revit і для завантажувальних сімейств. І це, звичайно, проблемка, тому ми можемо тільки обійтися Structural Framing, тобто для цієї побудови, і відповідно використати тільки її. Вибираю ОК, як Structural Framing. Тут у нас є матеріал для використання, і тут ми можемо сказати, що це буде, наприклад, збірний бетон, Precast Concrete. Чудово. Що тут ще ми можемо зробити? Ми можемо сказати, що ці сходи можуть бути основані на робочій площинці. Поки що не роблю, але важливо зробити їх cut with voids. Тобто, щоб можна було створити пустотні форми. І при перетині із плитою перекриття, наприклад, чи міжповерховим майданчиком, щоб у нас була можливість вирахувати кругом наших сходів об'єм для зазорів. Все, це ми з вами зробили. Тепер можемо перевірити параметризацію, чи буде взагалі вона працювати. Давайте попробуємо зробити тут 6 штучок, тут зробимо 200, наприклад, тут зробимо, наприклад, 450 і дивимося. Тобто у нас чудовим чином якось воно взлетіло вверх. Хорошо. Давайте попробуємо тепер зробити Steep Depth, хай у нас буде 450, висоту зробимо, наприклад, 250. І пробуємо зробити тут, наприклад, 2 штучки. Що в нас вийде? Також форма змінилася, нічого ніде не розсипалось, не розвалилося. Чудово, але бачили, що змінюється колір. Чому?
Тому що в Manage, в Object Styles, при зміні категорії у нас тут зник матеріальчик. Його потрібно сюди призначити, і поки що ми виберемо модуль, а Analytical Panel, звичайно, видалимо, бо він якийсь виглядить не по стандарту, чужий. Окей. Далі що ми з вами зробимо? Далі ми перейдемо в прев'юшку, налаштуємо вигляд для прев'ю. Для цього нам поки що масштабувати не будемо, бо тут ще буде у нас так багатенько роботи. Беремо, зберігаємо. І ще ми забули, до речі, у вас в типу розмірах вказати сьогоднішню дату як версію. Тобто тут має бути 24, і тут дата в зворотному порядку 24.02.08. Решту параметрів, девелопер, ви можете вказати свій власний ідентифікатор, тому що будете присилати сімейство мені, і, будь ласка, називайте їх по власному ідентифікатору, тому що ви всі мені скидаєте свої сімейства, вони в мене накопичуються, і я повинен знати, чия це робота. Тому застосовуйте свої ідентифікатори і, будь ласка, підписуйте їх схожим чином, як в лекції. Тобто, тому що слово завдання не дуже підходить. Там 1, 2, 3, 4, 5, чи там просто що-небудь. Так, є. Зберігаю. І, в принципі, на сьогодні перша частинка по створенню сходів ми завершуємо. Наступний урок ми вже створимо якраз самі елементи вирахування у вигляді ступенечок. Ми їх розмістимо на ці сходинки, спробуємо запараметризувати, як вони будуть працювати, вираховувати об'єми. Потім ми спробуємо додати певні збільшення відповідно наших сходів на початку, на кінці. Потім нам потрібно ще загрузити це в проєкт, поставити на плити і подивитися, як воно буде виглядати. Потім потрібно ще створити форми вирахування для монтажних зазорів. В общем, у нас ще так на одну лекцію або й на 2 роботи буде. Тому попробуйте створити таку основу і, відповідно, якщо у вас будуть якісь до мене питання, будь ласка, задавайте, не стісняйтеся, я доступний в Телеграмі, а той, хто хоче долучитися, то в описі до цього відео є форма, яку ви можете заповнити і, відповідно, долучитися до цих лекцій. Всім дякую, всім до побачення.